Я вас слухаю. Яка температура? Так, добре. Котрий день захворювання? Тобто 2 дні тому з'явилася вперше температура. Так веде прийом пацієнтів, в яких є температура та скарги на респіраторні захворювання, лікарка-терапевт Тетяна Артем'єва. Вона працює в одній із амбулаторій Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6. Від початку карантину у закладі обмежили відвідування пацієнтам, аби зменшити ризики захворювання на коронавірусну хворобу, консультують телефоном. Кількість дзвінків збільшилась рази в 2, мабуть, в 3 рази, тому що люди спочатку стали дзвонити і питати, чи можна прийти, чи не можна прийти, питати, які їх наступні дії. Особливо це мається на увазі до тих людей, які мають планові якісь або госпіталізації, або маніпуляції. І вони питаються, яким чином тепер це буде відбуватись. А це Тамара Бершацька. Вже кілька днів жінка скаржиться на гострі болі в попереку. Високої температури немає, тому записалась на прийом заздалегідь. Я не телефонувала, записалась на прийом, щоб лікар мене подивилась. Провела потрібні маніпуляції і призначила лікування. А ще я працюю, треба лікарняний відкрити. Хочу переконати, що все буде правильно. 68 тисяч людей обслуговують лікарі 8 амбулаторій Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6. З початку карантину в кожній відкрили спеціальні кабінети, аби відмежувати потенційних хворих на COVID-19. Тут приймають пацієнтів з підвищеною температурою. За 6 місяців карантину захворіло на COVID-19 в нашому районі 347 людей, а в жовтні – 546. З 1 жовтня відбулося стрімке зростання захворюваності. Дітей хворих – 70, з них в жовтні захворіло 44. Тому ми просимо пацієнтів попередньо консультуватися телефоном і не наражати інших на небезпеку. На 29 жовтня за весь період карантину в Миколаєві захворіло 6655 людей. З них 258 лікарів. В жовтні зафіксували приріст хворих за останні 3 доби – 760 випадків. По кожному випадку йде розслідування, чи пов'язано це з виробництвом. Оскільки більша частина, як і всіх пацієнтів, захворіла саме в жовтні місяці, розглянуто вже 47 випадків і тільки 3 випадки пов'язано з тим, що це захворювання наші медичні працівники отримали на виробництві. Наші всі медичні працівники застраховані. Ми застрахували більше 4300 осіб. Всі отримують страховку, коли вони хворіють, незалежно від того, чи це випадок стався на виробництві, чи це побутове захворювання. Протягом року на засоби індивідуального захисту для лікарів міська влада виділила 49 мільйонів гривень, додає очільниця управління охорони здоров'я в Миколаєві Ірина Шамрай. Ольга Руда, Євген Сержук, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.